Про найголовніші події в Україні та світі розкажуть журналісти телеканалу «Київ». В студії працює Олена Вознесенська. Вітаю вас. Вже 9410 випадків зараження коронавірусом в Україні. Кількість одужалих – 992. Зафіксовано 239 летальних випадків. У Києві – 1297 хворих на COVID-19. На апараті штучної вентиляції легенів – 121 людина, серед них – одна дитина та 7 медиків. Разом з тим, найближчими днями уряд може дозволити працювати продовольчим ринкам. У МОЗі розробили відповідний план, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Мовляв, ринкам дозволять відкритися за умов суворого дотримання карантинних заходів. Допуск працівників, продавців та відвідувачів ринку виключно за наявності вдягнутої медичної маски, у тому числі виготовленої самостійно, або респіратора. Друге – проходження безконтактного температурного скринінгу. Наявність на кожному вході або в'їзді на територію ринку диспенсерів з антисептиком. Шестеро студентів і комендант гуртожитку заразилися коронавірусом в Петропавлівській Борщагівці. Спалах зафіксували випадково, один з чоловіків зомлів. Медики провели тестування і виявили ковід. Нерухомість належить приватному університету, там мешкають 152 людини, переважно іноземці. Нині лікарі проводять тестування, будівлю ізолювали, навколо чатують правоохоронці. Подробиці вони розповіли нашій журналістці, однак обличчя показувати відмовились. Обмежений вхід, попросили людей, щоб люди не виходили. Люди реагують адекватно. Сказали, що виходить не будуть. Хіба що на перший поверх, щоб піцу отримати, якщо їм її привезуть. Вони проінформовані про те, що їм дозволено розраховуватися тільки карточкою, а не налічкою. Володимир В'ятрович у ДБР. На допит його викликали через нібито зловживання службовим становищем на колишній посаді директора Інституту національної пам'яті. Чи прийшов нардеп до слідчих, запитаємо у мого колеги Вадима Ярошенка. Він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, я тебе вітаю. Що зараз відбувається біля Державного бюро розслідувань і чи відомо, яких саме зловживаннях підозрюють В'ятровича? Студія, мої вітання. Володимир В'ятрович прибув на допит до ДБР. Приїхав не сам, а з групою підтримки народних депутатів. До ДБР його викликали у якості свідка, однак Володимиру В'ятровичу закидають перевищення службовим становищем, а саме, що у 2018 році він посприяв організації міжнародного форуму, присвяченому 85-тим роковинам пам'яті жертв Голодомору. У спілкуванні з журналістами Володимир В'ятрович розповів, що виклик до ДБР він отримав буквально через кілька днів після того, як позивався до суду саме на бездіяльність Державного бюро розслідувань. Мовляв, що ДБР відмовилося розслідувати державну зраду Андрія Єрмака та Леоніда Кучми, які у Мінську підписали документи, які передбачають безпосередні перемовини з представниками ДНР та НР. Володимир В'ятрович розповів, що він прийшов сюди, аби почути відповідь, що саме було у зловживаннях в організації міжнародного форуму в 2018 році, а також він хоче побачити, на що насправді сьогодні витрачають кошти в Державному бюро розслідувань, якими справами займаються і чому викликають на допити колишніх представників влади. Студія. Дякую, колего. Вадим Ярошенко про допит депутата В'ятровича. Нікуди подіти. Майже три десятки танкерів з нафтою стоять біля узбережжя Каліфорнії у США. Через падіння цін на сировину наземні сховища вже переповнені, тож судна використовують як плавучі контейнери для зберігання ресурсу. Вони вміщують понад 20 мільйонів барелів. Це найбільша кількість нафти, яка перебувала біля західного узбережжя штатів за один раз, повідомляє Bloomberg. Попит на нафту знижується з початку року через поширення коронавірусу і карантинні заходи в усьому світі. Тим часом у світі кількість інфікованих перевищила 3 мільйони. Країни поступово послаблюють карантин, утім робити це у Великій Британії зарано, так вважає прем'єр-міністр королівства Борис Джонсон. Після подолання ковіду він мав публічну промову, заявив, нині країна наближається до завершення першої фази боротьби з коронавірусом, однак за нею може слідувати друга хвиля хвороби, тож попросив співвітчизників не втрачати терплячості.
Існує ризик втратити контроль над поширенням коронавірусу, коли кількість заражень знову зростатиме. А це означатиме не лише нову хвилю хвороб та смертей, а й економічну катастрофу. Чи довго коронавірус живе на різних поверхнях? Інтернет-середовище наповнене дезінформацією та конспірологічними теоріями. Вони переконують, такої хвороби чи то взагалі не існує, чи її збудники довго не виживають на площинах. Що ж насправді вдалося з'ясувати дослідникам, дивіться далі. Коронавірус не виживає на поверхнях. Така інформація з'явилась у Фейсбуці. Автор допису, український актор Володимир Бистряков, переконує, інформація достовірна, адже науковці, який про це заявив, показували в Німеччині по телевізору. Такий собі аргумент, судячи з коментарів користувачів, мало кого переконав. Але подібні публікації нам вдалося знайти і в деяких вітчизняних ЗМІ. Всі посилаються на єдиний телевиступ німецького вірусолога професора Гендріка Штрека. У ньому науковець розповідає, що вони перевіряли будинок, де проживали інфіковані люди. Виявили вірус на різних поверхнях, але мертвий, який не міг зашкодити людині. А далі професор каже, що дані треба перевіряти іншими дослідженнями, адже їхні цифри отримані в темну, на підставі інспекції лише одного будинку. І відповіді на питання, скільки вірус був активний на поверхнях, у німецького науковця немає. Але другу частину промови любителі теорії змови проігнорували, як і ігнорують дослідження сотень інших вчених по всьому світу. Результати дослідження СДС та інших агенцій допускають, що COVID-19 певний час перебуває в повітрі та осідає на поверхнях на години і навіть дні. Це лабораторні дослідження, але ми ще достеменно не знаємо, як вірус виживає в реальному світі. Це дуже важливо, тож ми продовжуємо досліди. Різні групи науковців із Китаю, Сполучених Штатів, Філіппін, Франції та інших країн звітують про однакові результати досліджень. Збудник коронавірусної хвороби SARS-CoV-2 на поверхні пластику живе 72 години, на металевих поверхнях – 2 доби. Картон очищується від вірусу за добу. Найшвидше вірус гине на міді – за 4 години. Нагадаю, COVID-19 розповсюджується респіраторними краплинами. Це означає, що вони потрапляють у повітря і дуже швидко осідають. В цьому відмінність від таких захворювань, як туберкульоз, чиї краплини, потрапляючи у повітря, циркулюють дуже тривалий час. Останні дослідження американських вірусологів Кетлін Джордан і Вінсент Цюй говорять про те, що на одязі і взутті вірус може жити до 2 днів. Знов-таки, аби SARS-CoV-2 потрапив на тканину, має бути безпосередній контакт з інфікованою людиною. Або хтось кашляв неподалік, або хворий торкався цього одягу. Важливо й те, що 2 доби вірус жив на тканині в лабораторних умовах. Науковці припускають, що в реальному житті під дією повітря і температури коронавірус засихає і вивітрюється швидше. Тож, якщо людина дотримується правил гігієни, самоізоляції і не мала контакту з хворим, можна не турбуватися про зараження через одяг. Що ви можете зробити, аби захистити себе та свій будинок від COVID-19? Робіть дезінфекцію. Вірус може перебувати на поверхнях години або цілі дні, але більшість відомих дезінфекторів вбивають його. Звісно, дезінфекція важлива, але не менш важливе миття рук, адже ними ми торкаємося різних поверхонь і після торкаємося нашого рота. Тож, якщо ми ретельно вимиємо руки, то не дамо вірусу дістатися з поверхні до нас. А в Гонконгському університеті наводять дані, що найдовший вірус, здатний до зараження, живе на поверхнях медичних масок – цілих 7 діб. Тому так важливо не торкатися її зовнішньої поверхні руками. Наталія Білогурова, телеканал «Київ». Бродвейський хіт у зумі. Акторка Меріл Стріп разом з колегами Одрою Макдональд та Крістін Баранські виконали пісню «The Ladies Who Lunch». Трек з відомого мюзиклу «Компанія» 1970 року. Його записали до 90-річчя композитора Стівена Сондхайма. Утім, через карантин зірки не змогли зустрітися на сцені, тож заспівали у відеочаті. Там легенди світового кіно в домашній обстановці смакують коктейлі. Водночас, жартуючи, майстерно виконують свої ролі. І це всі новини на цю годину. Свіжу добірку інформації дивіться о 12:00. В студії працювала Олена Вознесенська. Побачимося.